В ефірі новини у студії Тетяна Мендель. Вітаю. 900 тисяч закарпатців підписали декларації з сімейними лікарями. Про це 8 жовтня сказав начальник відділу Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Володимир Кузьмик. За його словами, договори з пацієнтами уклали більше 700 сімейних лікарів. Деталі у сюжеті Оксани Ушакової. Ужгородка Лариса Кравець з 5-річним сином прийшла до сімейного лікаря. Я з нею підписала контракт, вона була наш педіатр. Так як з нею я добре комунікувала, вона добре лічила моїх дітей, і я вже підписала з нею, так як вона знає і дітей моїх, і мене. Якщо мені треба було консультація по врачам, яким по спеціалістам моїм, вона мене направила туди, піди туди, там вона знає краще в своїй сфері своїх врачів. У лікарки сімейної медицини Ужгородської амбулаторії номер 6 Ірини Кулик близько 1000 пацієнтів. Я рахую, що та кількість моїх пацієнтів була би мені достатньою, тому що роботи з ними дуже багато. У нас переважно все ж таки більш похилого віку людей, але враховуючи, я ще раз підкреслюю, той коефіцієнт, який ми отримуємо, нам ще набирати і набирати, щоб отримувати достойну зарплатню. У цій амбулаторії працюють 11 сімейних лікарів, каже завідувачка Тетяна Пшенична. В середньому десь 1000 по деклараціям у лікарів, хоча у кого більше, у кого трошки менше, але в будущому майже буде зміни, тому що будуть по якості і будуть немножечко зміни по оплаті. Заробітна плата сімейних лікарів залежить від кількості пацієнтів, які підписали декларації, каже начальник відділу Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Володимир Кузьмик. Найменша заробітна плата була від 7 до 8 тисяч, а саме більше 32 тисячі. 32 тисячі в одному сімейнику. Ну, це було один із гірських районів, де, мабуть, враховувалися і гірські відсотки. Президентка Української асоціації сімейної медицини Лариса Матюха каже, треба переглянути кількість пацієнтів, яких обслуговує один сімейний лікар. Ми не хочемо, щоб було професійне вигорання лікаря швидке, коли він обслуговує 2 тисячі населення, і це радіус 50 кілометрів, ви розумієте, що це дуже великі ризики і для пацієнта, і для лікаря. За словами Лариси Матюхи, загалом сімейний лікар може обслуговувати 1200-1500 пацієнтів. Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Внаслідок ДТП в Ужгороді до реанімації потрапив 77-річний чоловік, який переходив дорогу. Його прооперували, сказав головний лікар міської лікарні Іван Курах. Аварія сталася на вулиці Минайській 8 жовтня, повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова. Автомобіля «Вольво», рухаючись вулицею Минайською, здійснив наїзд на чоловіка, який раптово вибіг на дорогу. Йде мова про потерпілого з 42-го року народження, він є ужгородцем. Приводу, власне, водія, він був на місці автопригоди. Наразі його автомобіль поміщений на спецмайданчик Ужгородського відділку поліції. Водій освідуваний, він був тверезий за кермом. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими. Це всі новини на цей час. Побачимось о 8:30.